Новенькі вінлайни сьогодні виходять на вінницькі маршрути. Три вінлайна будуть курсувати. До речі, будуть курсувати за новими для вінничан маршрутами. Цього разу пощастило мешканцям мікрорайону. Академічний буде сполучення із залізничним вокзалом, а з Вишеньки тролейбус буде курсувати на хутір Шевченка. Ми з оператором Володимиром стали першими пасажирами новенького вінлайну. Все знімаємо, будемо вам показувати. Зараз тролейбус розвернеться і поїде на Академічний.